Джей Ло відновлює спілкування із колишнім. Екс-чоловік зірки Марк Ентоні, здається, також не проти дружніх стосунків. Повідомляється, що Дженніфер і Марк святкуватимуть Різдво разом, але не наодинці. До зірок приєднаються їхні батьки і, як не дивно, нинішні половинки. Співачку супроводжуватиме вдвічі молодший за неї бойфренд Каспар Смарт, а Ентоні – кохана Хлої Грін. Екс-пара дійшла такого рішення заради спільних дітей – 5-річних близнюків Макса і Еммі. Чи не почуватимуться всі учасники сімейних зборів незручно і незатишно, можна лише припустити. Святкування відбудуться в маєтку Джей Ло в Лос-Анджелесі. Як відомо, судовий процес щодо розлучення Лопес і Ентоні й досі триває. Окрім решти всього, зірка прагне позбутися прізвища Ентоні та повернути собі Лопес.